Вітаю! Сьогодні готуємо дуже цікавий салат на Новий рік. Я його буду готувати сиров'яленими ковбасками, але ви можете замінити їх на шинку, курку, що-небудь інше за вашим смаком. Салат смачний. Давайте почнемо готувати. Інгредієнти ви зараз бачите на екрані. І також для вашої зручності я продублюю їх під відео. Пекінську капусту дрібно нарізаю. Я буду для салату використовувати ось такі сири вкопчені тоненькі ковбаски. Їх дуже зручно нарізати. Ви можете використовувати будь-яку сирокопчену або сиров'ялену ковбасу, або замінити на шинку, курку, на ваш смак. Яйця натираю на терку. Натираю сир. Для цього салату беріть сир з кислинкою. Я буду викладати салат шарами і формувати його за допомогою ось такого роз'ємного кільця від форми для випічки. В мене воно діаметром 20 см. Ви можете просто шарами викладати на велике блюдо і тоді додати в салат більше пекінської капусти, або просто змішати і подавати порційно. Тоненька сіточка з майонезу, багато його тут не треба. Наступний шар – нарізані ковбаски. Трохи притискаю за допомогою ложки, щоб салат краще тримав форму. Майонез. Морква по-корейськи. Якщо у вас вона занадто довго порізана, її можна подрібнити за допомогою ножа. Сіточка з майонезу. Шар яєць. Майонез, тертий сир, теж притискаю ложкою, сіточка з майонезу і останній шар – солодка соковита кукурудза. Притискаю ложкою, щоб можна було зняти кільце і кукурудза не розпалася. Настоювати цей салат не потрібно, тому знімаю кільце і буду одразу подавати до столу. Подивіться, який яскравий і святковий салат вийшов. Якщо ви хочете додати зелені, то прикрасьте листям петрушки. Кріп за смаком до цього салату не пасуватиме. І крім того, що цей салат так гарно виглядає, в ньому дуже цікаво поєднуються смаки. Пікантні сирокопчені ковбаски, гостра морква по-корейськи, легка кислинка сиру, солодка кукуруза і ніжна, хрумка пекінська капуста. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт салату. Обов'язково напишіть, чи будете ви його готувати. А на цьому я з вами прощаюся. Всіх з наступаючим Новим роком. До нових зустрічей і до нових відео вже в новому році. До побачення!